Військовослужбовець Олександр Коновалов приніс документи для зарахування до вишу. Чоловік вступив на спеціальність електротехніка. Я працюю не зовсім з електротехнікою, рядом з електротехнікою завжди поруч. Тому що рядом є і розвідники, аеророзвідники, і РЕБи. Так що вони завжди поруч і треба розбиратися у всьому. Людина, яка звищує світу, і якщо вона до чогось тягнеться і кудись іде, вона може отримати офіцера і йти по офіцерській лінії. У вишах Полтавщини завершується вступна кампанія для бакалаврів. Вже сформували списки зарахованих на бюджет. Про це розповів відповідальний секретар приймальної комісії Полтавської політехніки Богдан Коробко. На сьогодні відбулося кілька важливих етапів вступної кампанії. І, зокрема, зарахування абітурієнтів на місця державного замовлення вже зараховано майже 540 першокурсників. Саме до нашого закладу на сьогодні вступило понад 350 вступників, які були зараховані на державні місця. Наш університет планує ще дві хвилі до набору. Цьогоріч попит серед абітурієнтів мали здебільшого гуманітарні спеціальності, зокрема психологія, фізична культура та іноземна філологія. В цьому році ми спостерігали найбільше, це у нас була фізична культура, найбільше у нас була психологія, а також, звичайно, це середня освіта, це вчителі-предметники такого спрямування, як початкова освіта, дошкільна освіта, історія та археологія і багато інших. Взагалі я хотіла допомагати людям, особливо такий важкий час для нас і буде дуже багато кому потрібно буде психологія, тому я хотіла саме навчатися на практичну психологію, допомагати людям. Також вступників цікавила освіта та у сфері енергетики, розповів секретар приймальної комісії Богдан Коробко. Це насамперед спеціальності енергетичного сектору, видобування нафти і газу, електрична енергетика, кібербезпека, комп'ютерна інженерія, комп'ютерно інтегровані технології. Популярністю також традиційно користуються спеціальності фінансово-економічного спрямування, це менеджмент, IT-фінанси, маркетинг. До університетів ще можна вступити на контракт. Для цього абітурієнт має звернутися до консультаційного центру вишу. Комерційну форму можна вступати з пільгою, потім, можливо, це дасть змогу десь перевестися на якісь державні місця. Зарахування вступників на контрактну форму навчання триватиме до 30 серпня. Також у вишах планують організувати донабір на вільні місця з ліцензованого обсягу. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.